Що спонукає людей загалом займатися громадською роботою? Адже це не є конче необхідно, скажімо так, це не є життєво необхідно. Без цього можна жити. Я не берусь стверджувати від імені всіх громадських діячів, від імені громадських активістів, але все-таки думаю, що основні мотиваційні сили будуть схожими у кожного громадського діяча. Я хочу разом з вами повернутися в 2010 рік. Саме тоді була створена громадська організація, яку я очолюю. На той момент я працювала в державній структурі, основною діяльністю якої було розвиток туризму на Буковині. І загалом, скажу я вам, все-таки робота мені подобалася, попри такі рутинні паперові обов'язки, все-таки елементи творчості, креативу, якісь організаторські здібності на цій роботі можна було застосовувати. Але мені не вистачало простору. Мене дещо, знаєте, пригнічувало те, що свої ідеї, які я маю намір реалізувати, не завжди можна було довести до реалізації. Чому? Тому що остаточне рішення приймалося не мною. І саме цей фактор, фактор можливості самі приймати рішення, привів мене до вибору створення громадської організації. Вже на етапі створення громадської організації варто було визначитися і вирішити, які основні напрямки діяльності будуть в громадській організації. І тоді важливо було визначити для себе, що є моєю сильною стороною, що чим ми будемо йти по житті, що є нашим таким, знаєте, основним стержнем, де б я і моя команда була максимально корисною. І ми для себе вирішили, що це буде туризм в широкому сенсі цього слова. Вже тоді я розуміла, що ми не займатимемося організацією туристичних подорожей, а будемо організовувати більш масштабні заходи, реалізовувати далекоглядні ідеї з перспективою розвитку туризму на Буковині. Так, власне, і сталося. Ой, перепрошую. Щось не те натиснув. Так була створена громадська організація. Власне кажучи, зараз громадська діяльність загалом в Україні і в світі набуває великого розмаху. І я думаю, що це пов'язано з тим, що саме в громадському секторі людина може самореалізовуватися і рости. Я думаю, ви погодитесь зі мною з тим, що в громадському просторі є широке поле для розвитку. На підтвердження своїх слів хочу розповісти вам про свій наступний вирішальний вибір. Це, знову ж таки, повертаючись до 2010 року, коли вже була створена громадська організація, я розмірковувала концепцію нового фестивалю, який би не мав аналогів в Україні. Але я точно знала, що хочу створити такий захід, який би мав в основі культурне надбання нашого краю, тому що це дійсно наша унікальність, і був цікавим для туриста. Так народився фестиваль «Маланок в Чернівцях». Він вперше був проведений у 2011 році, і вже з того часу проводиться щорічно. І він є унікальним, я вважаю, унікальним з різних причин. Це захід, який об'єднує зусилля і громадської організації, і волонтерів, і учасників, і владних структур, і меценатів, і спонсорів. Він дійсно є родзинкою нашого краю. Але для мене особисто, як організатора цього заходу, це фестиваль «Маланок в Чернівцях» – це начебто, знаєте, школа з багатьма предметами. Адже мені дійсно в процесі реалізації цього проєкту доводиться постійно чомусь вчитися. Щось я завжди роблю вперше. І я рада, що в свій час започаткувала цей фестиваль, і він вже є відомим на всю Україну, про нього знають за межами України. Вже зараз мені телефонує багато груп туристичних і туроператорів з метою приїхати саме на фестиваль «Маланок». А це мене дійсно радує, тому що кожен приїжджий туризм – це все-таки наповнення бюджету. Але, відверто кажучи, попри те, що фестиваль «Маланок» є для мене такою посильною ношею, але все-таки достатньо важкою. І вже були моменти, коли
втрачалися сили, опускалися руки. І як ви думаєте, що в такі моменти варто робити? Варто знову і знову задавати собі питання, для чого ти це робиш? Чому ти це робиш? Як тільки ти відповідаєш на ці фундаментальні запитання, ти зразу знаходиш відповідь, як це зробити. Так було вже багато разів. І так було не лише з фестивалем «Маланок» і багатьма іншими заходами, які ми організовуємо. Хоч навіть якщо ми проводимо це не один це вже і маємо досвід проведення того чи іншого заходу, завжди шукаєш якийсь собі мотиваційний момент. От скажімо, як в екскурсійній справі. Ми теж ходимо екскурсоводів вже впродовж багатьох років. І в даному випадку для мене є мотивацією результат, адже екскурсоводи, які пройшли навчання у нас на заняттях, вони вже працюють в місті, вони передають любов, знання. І мене це особисто мотивує. Громадська організація стартувала досить швидко, без розкачки, я би сказала. І думаю, саме тому, що вибрала основний стратегічний шлях розвитку і успішно реалізовує проекти в напрямках цього стратегічного напрямку. Бо насправді дійсно дуже важливо навчитися робити правильний вибір в житті, щось викреслити, щоб не заважало, а щось підкреслити як основне, і з тим іти по житті. Я в свій час зробила такий вирішальний для себе вибір, визначила, що громадська діяльність має місце в моєму житті, тому що це дає мені можливість самореалізовуватися, дає можливість впливати на процеси, об'єднувати навколо себе однодумців, чого бажаю і вам. А також бажаю вчитися незалежно від віку, мріяти, адже думка, мрія є першочерговою, і діяти з оптимізмом, позитивом і натхненням. Дякую.